зараз я озвучу наші плакати. Ми за фіскалізацію офшорів. Знищення ФОПів – це знищення країни. Не робити супи, на якому сидите. Кожному депутату по касовому апарату. Цей плакат тільки читати можна. Хай так і буде. Ну так і буде, це є. Сказали, що корупція. Нічого не змінилось. Що помінялось у нас в обласній прокуратурі? Абсолютно нічого. Що помінялось у нас у поліції? Абсолютно нічого не помінялось. Не можна сказати, що всі там злодії. Але злодії сидять уверху. Болот там, риба гниє з голови. І якби там були нормальні люди, то й тут би був порядок. Додаткові гроші, які доведеться сплачуватися щомісяця кожному власнику касового апарата, ляже важким тягарем на і так кризовий бюджет малих підприємців. Усмій